Валентина показує нерозірваний російський снаряд, який прилетів на її город в серпні 2022 року. Саме 5 часов утра, чую, свистить щось. Я думала вже на хату, ну думаю, все, кінець. Ну воно, правда, в городі впало, так і до сих пор ніхто його так і не виняв. Жінка розповідає, 24 лютого 2022 року чула вибухи зі сторони Херсона. Тоді зрозуміла, почалась повномасштабна війна. До повномасштабної війни, як в селі не було праці, то я їздила за границю, я чесно кажу. Їздила в Польщу, працювала і приїжджала, і от вийшло, що я дуже захворіла. Повинна була операцію зробити, але так я її і не зробила. Бо не мала вже можливості, як виїхати у Ніколаїв. Закрилися дороги, закрилося все. Жінка каже, було страшно, коли рік тому в березні у село зайшли росіяни. Виживала в цей момент завдяки позиченим грошам. Перший тиждень окупації з сусідом намагалися виїхати. Вже й машина все була. Ми доїхали, почалися обстріли, нас вернули. Все сказали русські, нікуди ви не поїдете. Казали русські, що беріть, робіть паспорт і на Крим. Ну, паспорт, типа, заберуть український, а русський зроблять, ну і, типа, якби нас вивезуть отсюди. Але Валентина відмовилась. Каже, вірна батьківщині. Часто чула, як снаряди пролітали над її будинком. Вечір приходив, було дуже страшно. Та саме, і трясло, і не знаю, мене до того трясло, тому я живу одна, і мене дуже трясло. Згадує, як раділа, що в листопаді зайшли українські військові. Ну вже як свої вже прийшли, то вже було добре, понімаєте, вже все, вже тихо, вже спокійно, вже можна було взагалі на самому спокійно. А то, що ви представте, ми ж жили цілий рік без світла, без води. Без електро- та водопостачання була з березня 2022 по січень 2023. Після деокупації першотравневого, говорить жінка, допомогу підвозили волонтери з Баштанки. Нині безробітна, думає, як прожити далі. Варіантів дозвілля небагато. Це тут хіба що займаєшся то тільки там прибиранням, щось можна посадити. Ну от треба якісь ремонти робити. Ну, не знаю, як воно зараз буде. Приходять коти, собаки, все чуже приходить. Ну, звісно, хоч кусочок хліба їм треба дати. Ну, от таким чином у мене все це кисечка осталася. І вона вже привела потомство. Валентина вірить в перемогу України, але говорить, для цього народу потрібно бути консолідованим протягом всього періоду війни. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина.